комісію ТЕБ будемо рекомендувати нашим підприємцям, нашому бізнесу за рахунок доставку людей, працівників забезпечити за рахунок спецрейсів. Це таким чином ми будемо і медиків доставляти до роботи, до працівників. Консультації, як заключити договор, де знайти тих перевізників, які мають оказати такі послуги, ми надамо через наш відділ транспорту. Єдине, що потрібно, це погодити цей маршрут, який має бути безостановочно там, з якоїсь точки до якоїсь точки, для тих працівників, які мають бути доставлені те чи інше підприємство, узгодити з Нацполіцією. Перепустки ми не плануємо. Ми плануємо от в такий спосіб організувати доставку людей за рахунок того, що це спецрейси може бути. Тому ми опрацювали і бачимо, що так буде для підприємств, мабуть, вигідніше.